В Україні, як і на Заході, про масштабний контрнаступ ЗСУ говорять уже кілька місяців. Ще в січні про підготовку ударного кулака заявив глава української розвідки Кирило Буданов, зазначивши, що наступальні дії, швидше за все, розпочнуться навесні. Це відбуватиметься по всій Україні. Від Криму до Донбасу. Наша мета, і ми її досягнемо, це повернення до кордонів 1991 року, в яких Україна визнана всіма суб'єктами міжнародного права. З розмовами про наступальну операцію ЗСУ перетинається питання постачання зброї Україні. Так, партнери України продовжують постачати боєприпаси та техніку, аби наша держава чинила спротив окупантам. Про кількість зброї, яка потрібна, з іноземними журналістами говорить Володимир Зеленський. Нам потрібно зараз 300-500 танків. Танки потрібні для наступальних дій. По нашій землі, на нашій землі броньована техніка потрібна, щоб захистити наших людей. Я хочу подякувати Німеччині, я дякую Британії і дякую Сполученим Штатам Америки за те, що вони прийняли такі рішення. Але я вдячний в цілому світу за підтримку України. Але якщо ми говоримо відкрито з вами і чесно, то кількість танків і термін, коли вони можуть до нас доїхати, мають невід'ємну, а важливу роль в порівнянні з тим, що прийнято рішення. У нас є зброя, по якій було прийнято рішення, а вона досі не доїхала. Буває, місяці їде ця зброя. Розумієте? Тож для того, щоб Україні остаточно сформувати такий собі ударний кулак, потрібна вся необхідна техніка. Питання постачання великої кількості броньованої техніки обговорюється з кінця 2022 року. Вже зараз відомо, що більше 10 країн світу погодилися відправити свої танки для України. І саме тоді, коли стало зрозуміло, що техніку нам все ж таки дадуть, українські офіційні особи почали активно обговорювати майбутній контрнаступ. Але про те, що техніки все ж таки не вистачає для наступу, заявив сам Володимир Зеленський в інтерв'ю японській газеті. Інформацію підтвердив і очільник розвідки Кирило Буданов. Те, що нам постачають, це точно те, що нам необхідно для успішних дій проти загарбника. Чи потрібно нам більше зброї? Потрібно. Так зброї нікого не буде мало. Правильно. Ви ж самі відповіли. Але чи потрібно нам її більше? Так, потрібно. Всі це розуміють, в принципі, абсолютно відверто про це говорять. Наприкінці березня про підготовку контрнаступу заявив і міністр оборони Олексій Резніков. На питання про те, коли можна буде побачити передані Україні німецькі танки «Леопард» у бою, він зазначив, що вони братимуть участь у контратаках з кількох напрямків. Які з них найбільш вигідні і коли ЗСУ завдадуть удару, вирішать у Генеральному штабі. Також все залежить від погодних умов. Навесні наша земля дуже волога. Можна використовувати тільки гусенічну техніку. Думаю, у квітні-травні ми їх побачимо. Крім цього, очільник Міноборони заявив, що для успішного контрнаступу українським військовим потрібне не лише важке озброєння, а й підготовка. Ми зацікавлені у проведенні тренувань українських військових на всіх рівнях – від індивідуальної підготовки солдатів до колективних навчань підрозділів бригадного рівня. Чергова офіційна згадка про контрнаступ пролунала знову від президента. 3 квітня на Чернігівщині Володимир Зеленський зазначив, що підготовка до наступу в активній фазі. Я не говоритиму про конкретні речі, тому що ми не можемо дати можливість терористам з Російської Федерації підготуватися до наших методів і кроків по деокупації. Але ми це зробимо, і вони повинні знати це. Вони ще мають час піти звідти, інакше ми їх знищимо. Зі зрозумілих причин точні плани контрнаступу не анонсуються. Так заступниця голови Міноборони Ганна Маляр через свій телеграм-канал закликала журналістів не ставити запитань про наступальні дії, аргументуючи це тим, що минулі операції української армії щодо звільнення території були успішними не в останню чергу через свою несподіванку.
треба задавати в ефірах питання експертам, а як же там контрнаступ? Не треба писати блоги на цю тему і пости. Не треба взагалі публічно обговорювати військові плани нашої армії. У нас один стратегічний план – звільнити всі наші території. А деталі – то вже військова таємниця, бо інформація – це теж зброя і ми нею теж воюємо. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат також попросив не маніпулювати заголовками, спиратись тільки на інформацію із офіційних джерел та не робити поспішні висновки. І поки в Україні закликають дотримуватись інформаційної тиші, західні експерти аналізують обстановку на фронті та намагаються передбачити наступальні кроки української армії. Настрої різні – від скептицизму до визволення Криму вже до літа. Але зрозуміло одне – ЗСУ готується, формуються гвардії наступу, постачається зброя та продовжуються тренування українських бійців. Водночас в Америці обережно підходять до питання прогнозування результатів контрнаступу. Західні функціонери не сумніваються у перемозі України, судячи з заяв, але не прагнуть називати термінів. Український потенціал, що виріс, дозволить українському керівництву в майбутньому розробити та реалізувати безліч варіантів для досягнення своїх цілей та доведення цієї війни до успішного завершення. Однак точно можна стверджувати, що ухвалюючи рішення про передачу нам більш сучасної, важкої та ефективної техніки, союзники спиралися саме на успіхи ЗСУ у попередніх наступах. І тепер запорукою успіху має стати саме висока підготовка наших бійців, загальна мотивація до захисту батьківщини і достатня кількість озброєння та боєприпасів. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.